Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. По Дністрі плив хрустальний гріб. Це не фантастика, це реальна подія, яка відбувалася в 80-х роках минулого століття поблизу села Непоротове Сикирянського району Чернівецької області. Внаслідок затоплення, а будували Новодністровську ГЕС, і значну частину сіл по Дністрі в Сикирянському, Кальменецькому районі затопили, в тому числі село Непоротове було затоплене. Ось після того, як затопило ці всі села, затопило багато дуже старих кладовищ. Майже всі кладовища по Дністру, Сикирянський, Кальменецький район були затоплені. Повспливали гроби, повспливали хрести, і це все несло по Дністрі. І одного разу одна старенька жінка, яка прийшла до Дністра, у неї там був городець невеликий, вирощували в Непоротово помідори, подивилися і побачила, що щось таке пливе дуже блискуче. Дуже блискуче. Поряд були чоловіки, вона сказала їм, ті побігли до Дністра, подивилися і сказали, та це ж скляний гріб. Швиденько побігли за човном, доплили до нього і, як кажуть, моряки принайтували до берега. Так, це був великий хрустальний гріб з хрусталя, з віконечком. А в цьому хрусталі, таке товстий такий хрусталь, шкло, в цьому хрустальному гробу був майже двохметровий скелет з великим мечем. З великим мечем, схожим на рицарські мечі. Зразу повідомили в сільраду, ті повідомили в Сикирянський район, приїхав швиденько участковий, приїхали якісь люди в цивільному з Сикирян, і все зникло. І хрустальний гріб, і майже двохметровий скелет, і величезний меч. Все, крапка. В українській історії Північної Бессарабії, в українській історії Сикирян, Сикирянщини дуже багато таких речей таємничих зникло назавжди. Зникало під час Радянського Союзу, коли, на превеликий жаль, тодішня радянська влада знищувала українську історію. Зникало раніше, зараз. Коли, на превеликий жаль, чорні археологи, коли вони викопують старожитності, не фіксують їх, не фотографують, а просто продають на ринках. На превеликий жаль. Навіть не залишають згадку для історії. В чому трагедія нашої історії української, яка до сих пір нищиться, а відборонити її, на превеликий жаль, практично немає кому. І я один з тих, хто намагається це зробити. До нових зустрічей!